Вітаю вас! Інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 9 серпня. Сьогодні у випуску. Суми 2 роки без схеми централізованого теплопостачання. В ОДА взяли проблему під свій контроль. Понад 1 200 000 гривень на сучасні вікна, обладнання і медикаменти. Цьогорічні оновлення у диспансері для чорнобильців. Більше 20 музичних гуртів і ексклюзивні розваги. Тростянець запрошує фанатів на триденний фестиваль «Схід-рок». Обласна влада допомагатиме місту Суми без проблем увійти в опалювальний сезон. У Сумській обласній державній адміністрації занепокоєні тим, що у місті досі не розробили схему теплопостачання. Обласні посадовці взяли вирішення проблеми під свій контроль. Розпочати нараду з підготовки міста Суми до опалювального сезону вчасно не вдається. За круглим столом немає профільного заступника міського голови. Виконувач обов'язків голови облдержадміністрації кілька разів телефонує до мерії, аби знайти посадовця. Добре, ми вже не сподівалися, що до нас вийде. Причина зібрання – серйозні питання стосовно системи централізованого теплопостачання у Сумах. Я хотів би, щоб ми конструктивно за цим таким круглим столом поговорили про ті проблеми, які сьогодні існують, і поки ще є в нас час до опалювального сезону, ми могли їх виправити. Представники громадськості, які займаються питаннями ЖКГ, інформують, термін дії старої схеми теплопостачання сплив 2 роки тому. Нова досі не розроблена. Як наслідок, система централізованого теплопостачання Сум опинилась поза правовим полем. До сьогодні ми маємо факт того, що схема відсутня з 17-го року. Тобто тарифи вже нинішні, вони не є обґрунтовані відповідно до чинного законодавства централізованого теплопостачання. Система загальна, в тому числі і ТЕС, не може розмитуватися у відповідності до норм чинного законодавства. Профільний заступник Сумського міського голови з цим не погоджується. Ну, якщо були б якісь порушення там, або необґрунтований тариф би був, НКРЕКП б ніколи б його б не пропустила. Просто так би ніхто б не прийняв тариф би той же самий. Знаючи, що це один із самих дорогих послуг на сьогоднішній день – це тепло. Що стосується схеми теплопостачання, то над її створенням працюють. На місці не сидимо, робота ведеться. Це не то, що там в 16-му році закінчилася схема і все, ми нічого не робимо. Робота ведеться, це робота, нам потрібен документ, який буде робочий, який буде нужен. Як швидко, це все вже буде залежати від того, які дані будуть, як вони будуть обробатуватися. Те, що схему теплопостачання Сум розробляли, підтверджує представник Сумського державного університету. Документація готова на 70%, але не вистачає даних від мерії. Готові продовжити роботу і завершити у разі отримання всіх вихідних даних, зокрема схеми міста Суми, схематичного плану міста Суми, то робота може бути закінчена за 2 місяці. В обласному управлінні ЖКГ не розуміють такого безвідповідального ставлення сумської влади до системи теплозабезпечення міста. 16-й рік закінчився 2 роки тому. А ми тільки ісходники видаємо. 2 роки це пройшло. 18-й рік. Сьогодні 18-й. 18-й зараз плюнемо, завтра 19-й буде рік. Ну, час же йде. Терміни запровадження заходів підготовки до зими, визначені головою ОДА, Суми вже порушили. Абсолютно у нас немає ніякої цілі там зараз там бити чи якось там хаяти міську раду. Ми, як обласна державна адміністрація, зараз включаємося в цей процес для того, щоб він пришвидшився в інтересах мешканців міста Суми. А це майже третина мешканців Сумського області. Міста Суми – це ж не відокремлена частина, це також частина Сумської області, і ми також, як керівники Сумської області, несемо за міста Суми відповідальність. І щоб не вийшло так, щоб зараз ми, знаєте, замилюємо очі, там замощуємо все плиткою, все красиво робимо, а не зважаємо. Звертаємо свою увагу на фундаментальні речі і потім будемо розкопувати. Так, як в моєму дворі в минулому році 4 рази розрило новоукладений двір, красивий, гарний, якому порадувалися, але недовго, пару тижнів. На засіданні вирішили зібрати спеціальну нараду і створити дорожню карту для вирішення проблем, пов'язаних із розробкою схеми теплопостачання міста Суми. Дмитро Сімененко, Максим Ткачов, АТВ. У якому стані житлово-комунальне господарство у місті Суми? За якими принципами формується тарифна політика? Та як зміни в законодавстві про житлово-комунальні послуги вплинуть на жителів обласного центру?
Питання обговорили за круглим столом депутати Сумської міської ради, представники обслуговуючих компаній, громадські діячі та експерти. Серед основних проблем в житлово-комунальному господарстві експерти називають незбалансованість українського законодавства. Житловий фонд, побудований в радянські часи, потребує капітального відновлення. Але таку відповідальність на себе не хочуть брати ні влада, ні обслуговуючі компанії. Як варіант, пропонують створення дієвої загальнонаціональної програми. Законодавча норма, от ці всі реформи сучасні, вони зроблені не для пострадянських будинків, а під нові будинки. Оце, я вважаю, дуже велика проблема. Ми сьогодні можемо критикувати суб'єкт господарювання, і я другий раз критикую, але причина глибока. По сьогоднішній час джерелом виконання капітальних ремонтів є бюджетна сфера. Житлово-комунальні послуги відносяться до кожного суб'єкта, правильно? Тобто це пріоритет повинен ЖКХ, повинен бути пріоритетом влади. Зі змінами в законодавстві про житлово-комунальні послуги постала інша проблема. Мешканці багатоквартирних будинків не поспішають з обранням управителів, чекаючи, що міська влада зробить це замість них. Громадськість та експерти заявляють про безліч маніпуляцій у цьому напрямку. Такі, як перенесення конкурсу на визначення управителів для більш як тисячі будинків. І в останній момент, коли конкурсанти, які бажали взяти участь в конкурсі, почали брати конкурсні умови і взяли дві іноагородні компанії конкурсні умови. Тому влада, видно, що договорняки їхні будуть порушені, вона внесла зміни в термін проведення конкурсу. І на сьогоднішній день в незаконний спосіб виконавчий комітет прийняв рішення, що конкурс буде проводитися з 30 жовтня. Депутат Сумської міської ради Дмитро Лантушенко говорить про підміну рішення виконавчого комітету від 27 червня, за яким вже відкрито два кримінальних провадження. Також критикує дії міської влади щодо перенесення дати конкурсу, вбачаючи протиправність таких дій. В жодному нормативному документі немає взагалі поняття прийняття рішень виконавчого комітету в робочому порядку. Тобто це 100% незаконний документ. Жодного офіційного скликання виконавчого комітету не було. Жодних обговорень щодо причин відтермінування цього конкурсу знову ж таки не було. Жодних офіційних пояснень ані від міського голови, ані від профільного заступника, ані від будь-якого керівника структурного підрозділу, на яких підставах власне конкурс був відкладений фактично на 2 місяці, ми до сих пір не знаємо. Керівники обслуговуючих компаній говорять, їх також здивувала новина про перенесення дати конкурсу, адже готувалися до участі, і саме здорова конкуренція на ринку – їх основний пріоритет. Компанія повинна бути по конкурсним умовам мати опит і практику працювати в місті Суми. Якщо вона має опит і практику в місті Суми, значить вона є на цьому ринку. Да? Для мене не принципіально виграю ли я конкурс. Да? Для мене принципіально то, що все одно я з ринку нікуди не уйду. Тому що руки все одно на ринку нужны. І руки – це ми, обслуговуючі компанії, які в місті Суми. Про повернення на ринок житлово-комунальних послуг Сум повідомив і представник комунального підприємства «Сумижитло» Назім Курбанов, підтверджуючи одну із останніх заяв сумського міського голови. Говорить, в ситуації, що склалася на підприємстві, в першу чергу винні його колишні керівники, яких призначала міська влада Сум. Дійсно, якби вокруг «Сумижитла» образувався такий негативний ореол, какие-то происходили махинации, как бы на сегодняшний день в уголовном порядке разбираются органы правоохранительные, что там происходило. Виновные будут наказаны обязательно. Ну, как бы есть подозрение там, что там украдены очень большие суммы. Кто будет отвечать, как бы это пускай уже вирішують правоохранні органи. На даний час, говорить Назім Курбанов, на підприємстві відновлюють платоспроможність. Тож Сумижитло здатне якісно обслуговувати житловий фонд. Готовы работать с любыми исполнителями, в том числе, которые сейчас на сегодняшний день на рынке. Но готовы, естественно, на каких-то конкурентных засадах. Естественно, это будут проводиться какие-то, ну, в том числе, какие-то конкурсы. Естественно, будут требоваться от этих выконавцев, ну, качественные услуги для населения. Тариф утвержден в плане санации. Тариф меняться не будет. За результатами круглого столу учасники домовились,
спільно контролюватимуть законність дій влади в сфері житлово-комунального господарства та публічність процесів в цій сфері. Микола Сурженко, Сергій Метенко, АТВ. $300 000 із обласного бюджету цьогоріч виділили для Сумського обласного спеціалізованого диспансеру радіаційного захисту населення на заходи із енергозбереження. І ще майже 1 000 000 гривень на закупівлю обладнання та медичних препаратів. Оновлення у медичному закладі оцінили депутати Сумської обласної ради і наші журналісти. Сумський обласний спеціалізований диспансер радіаційного захисту населення функціонує із 1991 року. Щороку тут оздоровлюється до 3000 пацієнтів. Це чорнобильці-ліквідатори із усієї Сумщини. Для комплексу процедур із реабілітації та лікування для них обладнали лікувально-фізкультурний кабінет із новими тренажерами. Зараз у диспансері замінюють старі вікна на сучасні склопакети. Кожен стеклопакет оборудован 3 стеклами, 2 з них з енергозбереженням. Тобто жара літом не заходить, холод не заходят зимой. Есть двери широкие, они сделаны таким образом, чтобы любая коляска инвалидная могла проехать через них. Кардиологическое отделение, которое в зимний период было самым холодным, поэтому большая благодарность от администрации, лично от меня и пациентов всех, что теперь будет сохранен температурный режим и будет более комфортно получать стационарное лечение пацієнта в цьому відділенні. Нові вікна встановили у коридорах та у декількох палатах. В одній із таких лікується Антоніна Петрівна. Жінка проживає у Шусткинському районі. Говорить, у цьому диспансері проходить курс щороку, а інколи і двічі на рік. Вікна поставили нові, не дує, і затишно, і провітрювання дуже добре. Ну, ми задоволені. Благодаря, я хочу сказати, і вот этому всему ми чуть-чуть як держимося, як чорнобильці. Благоустрій самої лікарні і території – це справа рук самих лікарів та медичних сестер диспансеру. Самі облаштували і невеличкий зимовий сад. Та що стосується ремонту із заміною решти вікон, впоратися самотужки у диспансері не зможуть. Депутати обласної ради від фракції «Опозиційний блок» опікуються питанням допомоги чорнобильцям Сумщини не перший рік. 300 тисяч гривень, які за їх ініціативи в обласній раді виділили на ремонт будівлі, лише початок. Рішенням липневої сесії ще 950 тисяч гривень спрямували обласному диспансеру радіаційного захисту на закупівлю обладнання і медикаментів для чорнобильців. Посмотрели, мы остались довольными. С главврачом сегодня обсудили дальнейшие планы и будем и дальше инициировать и помогать областному диспансеру СУ, так как нужно еще менять часть окон. Я думаю, поэтапно мы закроем, и люди будут себя чувствовать нормально, в комфортных условиях, потому что мы считаем, что мы в неоплаченном долгу перед чернобыльцем. Олександр Стрельченко говорить, від часу трагедії у Чорнобилі минуло понад 30 років. І обурює той факт, що людей, які внаслідок атомної аварії втратили своє здоров'я, почали елементарно забувати. А з 2014-го чорнобильців взагалі позбавили державних пільг. Наша політична партія «Опозиційний блок» уже 4 роки бореться за справедливість. І, наконец-то, 18 июля цього року Конституційним судом України прийнято рішення відновити льготи чорнобильцям. І це ще одна перемога за боротьбу, за справедливість простих людей. І рішення Конституційного суду, воно обжалуванню не підлежить. І тепер нинішній владі прийдеться наступити собі на горло, але слідувати букві закону. Аліна Рудакова, Максим Ткачов, АТВ. Правоохоронці розпочали пошуки Анни Жук, вдови Анатолія Жука, вбитого 2 серпня. Шукають також його доньку і зниклого водія Анни. Жодних версій поки що не озвучують, але кримінальну справу по факту зникнення відкрили за статтею «Умисне вбивство». Повідомлення про зникнення вдови екс-депутата, його малолітньої доньки та водія надійшло до поліції від родичів учора, близько 3 години дня. На даний час співробітники поліції проводять слідчо-оперативні заходи по встановленню та місце знаходження зниклих громадян та дитини. За даним фактом вже відкрите кримінальне провадження за ознаками пунктів 1, 2, частини 2 статті 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». П'ятеро правоохоронців із тих підрозділів поліції, що забезпечували охорону громадського порядку 26 липня на сесії Конотопської міської ради і отримали тяжкі травми, досі знаходяться у лікарні.
Медики наполягають на продовженні їх лікування та рекомендують подальшу реабілітацію. Кров, сльозогінний газ, зламані меблі та десятки затриманих. Так у Конотопі проходила 26-та сесія міської ради. Поліція затримала і доправила до відділку 46 активних учасників заворушень. Втім, в ході конфлікту постраждали і самі правоохоронці. 12 поліцейських отримали травми, 5 з них досі знаходяться в лікарні. І, як говорять медики, на них чекає тривале лікування та реабілітація. Забоїні травми голови, рани голови і струс головного мозку. А в одного співробітника ще і перелом верхньої челюсті. Інспектор відділу номер 1 роти патрульної служби поліції особливого призначення Суми Ігор Шаповалов – один з тих, хто найбільше постраждав під час масової сутички. Його госпіталізували до обласної лікарні у тяжкому стані. Забій головного мозку – осколковий перелом тім'яної ділянки голови. Після проведених операцій в нейрохірургічному відділенні медики наполягають на продовженні його лікування. На сьогодні-завтра ми сподіваємося його взяти на подальше долікування в умовах нашого лікувального закладу, а через місяць-півтора йому буде проведена друга операція, другий етап його оздоровлення. Ігор Шаповалов, згадуючи ті липневі події в Конотопі, наголошує, саме завдяки втручанню поліції вдалося запобігти масовим заворушенням на сесії Конотопської міської ради. Наше діло – стояти між противоборствуючими сторонами, як в даному випадку произошло, і забезпечувати закон і безпечність граждан. Сьогодні поліцейські сподіваються за пару місяців повернутися до роботи. Огромне спасибо всьому нашому колективу поліції Сумської області, які дійсно, ну, на мій погляд, поступили як єдина сім'я. Дійсно, і всім огромне спасибо і за матеріальну допомогу, і за просто психологічну підтримку. Керівництво Нацполіції Сумщини обіцяє підтримку потерпілим співробітникам до повного завершення лікування. І говорить, поліція застосує всі законні засоби, аби причетні до конотопських подій були знайдені і понесли заслужене покарання. За матеріалами відділу комунікації Нацполіції Сумської області. АТВ. Більше 20 музичних гуртів, польоти на повітряній кулі і мотопараплані. Протягом 3 днів із 10 по 12 серпня у Тростянці проходитиме фестиваль «Схід-рок». Організатори, серед яких і обласне управління молоді та спорту, обіцяють вразити фанатів рок-музики кількістю культових музичних гуртів, а любителів активного відпочинку – розмаїттям заходів. Більше цікавого у наступному сюжеті. Фестиваль «Схід-рок» проходитиме на Сумщині в 6 поспіль. Місце проведення незмінне – фортеця «Круглий двір» у Тростянці. Але, запевняють організатори, цьогорічний захід буде особливим. По-перше, своєю тривалістю – 3 дні, а по-друге, кількістю музичних колективів. Їх більше 20. Головний хедлайнер цього року у нас «Ляпіс 98» з хітами гурту «Ляпіс Трубецької». Цього року у нас ще буде гурт «Бумбокс». Цього року у нас приїжджає гурт «Друга ріка» вперше на фестиваль. Веземо два гурти з Росії, які максимально, так би мовити, політично не то, що навіть лояльно, а підтримують позицію України. Це два гурти – це «Animal Jazz» з Санкт-Петербургу та гурт «Порнофільми» з Москви, назва якого всіх, як правило, дуже пугає і відлякує, хоча насправді у хлопців дуже такий класний соціальний панк-рок, можна сказати. Виступатимуть гурти на двох сценах – основній у Круглому дворі та малій у наметовому містечку на території дендропарку «Нескучне». Наметове містечко у нас є повністю безкоштовне, в ньому ми робимо всі умови для того, щоб в ньому було комфортно жити, місце для розміщення палаток, туалети, душі, умивальники, фудкорти, де можна буде спокійно поїсти, місця для відпочинку, де можна буде там пограти в футбол, волейбол, місця для купання у нас в дендропарку Нескучне, зараз максимально вичищені. Цікаво, у наметовому містечку буде не тільки шанувальникам рок-музики, зазначають організатори. Обіцяють, фестивальна атмосфера припаде до душі усім. Особливо 12 серпня, коли за ініціативою обласного управління молоді учасники рок-фесту відзначатимуть Міжнародний день молоді. Це
це з 9 до 10 години ранку, це буде ранкова йога для тих людей, які відпочивають у Нескучному і підуть на фестиваль. Потім традиційне змагання з бамберболу буде презентовані, підйом на повітряній кулі, дуже багато молоді полюбляють, і для Сум навіть є такою цікавинкою, але в Тростянці повітряна куля буде, і будемо молодь піднімати на цій кулі. Польоти на мотопараплані. Небагато хто знає, неймовірно цікава така локація, і також молодь зможе випробувати і політати на мотопараплані. А ще, додає Дмитро Лантушенко, на гостей чекає фестиваль фарб Холі, презентація проєкту «Юкрейнер», стендап-вечір та музична частина. Організатори подбали і про транспорт. Протягом трьох фестивальних днів із Сум, Полтави та Харкова до Тростянця і в зворотному напрямку щоденно курсуватимуть автобуси. Анна Світлична, Дмитро Сімоненко, Максим Ткачов, АТВ. А на цю годину у мене все. Наші новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі дивіться корисну та цікаву інформацію. Залишайтеся із нами.